Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Валерій Меладзе найближчим часом не зможе виступити через хворобу у сім'ї. Брати Меладзе Костянтин і Валерії завжди висловлюють теплі почуття щодо своєї сім'ї. На жаль, в цьому плані для артистів настала чорна смуга. Російські ЗМІ активно поширюють новину про те, що старший Меладзе потрапив до лікарні і перебуває у тяжкому стані. Мова йде про батька, співака і музичного продюсера, 90 шоту Костянтиновича, чоловік лежить в одній із підмосковних клінік. Зазначається, що його погане самопочуття наслідки коронавірусу. Який шота Костянтинович важко переніс. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Відомо, що Валерій Меладзе, останнім часом уникаючи від відвідування країни-окупанта, терміново скасував усі заплановані концерти на найближчий час і прилетів до батька. Костянтин Меладзе, незважаючи на хворобу тата, поки не виражає наміру повертатися в країну на болотах. Раніше стало відомо, що в Костянтина Меладзе відібрали ВНЖ ВРФ. За документами, які публікують російські ЗМІ, музичний продюсер, хоч і був успішний в країні окупантів не відмовився від українського громадянства в пресі. Відзначають, що ІП зареєстроване на Меладзе старшого в 2019 році припинило діяльність у зв'язку з закінченням терміну дії документа, що підтверджує право тимчасово або постійно проживати в Російській Федерації, спираючись одна дані з єдиного держреєстру індивідуальних підприємців країни на болотах. Там же значиться, що Костянтин Меладзе все ще має українське громадянство. Також Віра Брежнєва висловила рідкісний публічний коментар. Щодо її стосунків з Меладзе, розкривши причини розлучення. У мережі шириться багато спекулятивних тем, чому ми з Костянтином розлучилися. Але ми хотіли б залишитись за собою право це не коментувати. І з вдячністю і повагою одне до одного просимо всіх поважати наше рішення. Написала співачка. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.